біль сироти з Донеччини. Я дуже хочу відшукати свою кров. Надія знайти рідних і хлопця, з яким виросла у дитбудинку. Можливо, він її рідний брат. Його просто забрали. Я так плакала. Унікальні свідчення директора Краматорського сиротинці. Я підняв архів. І найщемливіша зустріч, на яку чекала 20 років. Привіт. Невже друзі дитинства? Ви здали біоматеріал. Насправді рідні брат і сестра. ДНК свої. Новий сезон. Біль сироти з Донеччини. Я дуже хочу відшукати свою кров. Надія знайти рідних і хлопця, з яким виросла у дитбудинку. Можливо, він її рідний брат. Його просто забрали. Я так плакала. Унікальні свідчення директора Краматорського сиротинці. Я підняв архів. І найщемливіша зустріч, на яку чекала 20 років. Привіт. Невже друзі дитинства? Ви здали біоматеріал. Насправді рідні брат і сестра. ДНК свої. Новий сезон. Біль сироти з Донеччини. Я дуже хочу відшукати свою кров. Надія знайти рідних і хлопця, з яким виросла у дитбудинку. Можливо, він її рідний брат. Його просто забрали. Я так плакала. Унікальні свідчення директора Краматорського сиротинці. Я підняв архів. І найщемливіша зустріч, на яку чекала 20 років. Привіт. Невже друзі дитинства? Ви здали біоматеріал. Насправді рідні брат і сестра. ДНК свої. Новий сезон.